8.30 в Україні. На часі підсумковий ранковий випуск новин на UA:Кропивницький. У студії Павло Іванов. Вітаю вас. Прокуратура Кіровоградської області розпочала кримінальне провадження за фактом розтрати майна та обладнання колишнього державного підприємства Кіровоградський обласний центр адаптації військовослужбовців. Про це Суспільному розповіла речниця прокуратури Наталія Алексєєнко. Каже, за даними слідства, службові особи розтратили майно і обладнання закладу на понад 1 мільйон гривень. Через це центр припинив свою роботу. Прізвище підозрюваних не називає в інтересах слідства. Про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Санкція статті за цей вид злочину передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. До прокуратури для встановлення винних у руйнуванні центру адаптації військовослужбовців звернувся директор державного підприємства «Укрконверсбуд» Олександр Чубенко. Суспільному минулої п'ятниці розповів, що відновлювати центр почнуть із загального прибирання приміщення та ремонту даху. Нагадаємо про те, що обласний центр адаптації військових зруйнували, Суспільному розповів голова спілки офіцерів, член Ради ветеранів при Міністерстві ветеранів України Андрій Бойко 29 жовтня. За його словами, центр відкрили у 2001 році. Останні 5 років він не працює. Тиждень тому двері у колишньому центрі були відчинені. На цьому відео ви бачите, в якому стані будівля зараз. Тут зруйновані металеві конструкції, у стінах перекриття, дірки. Досвід львів'ян стосовно особливостей роботи із дітьми та дорослими з аутизмом вивчають у Кропивницькому. Для цього до обласного центру на 4-денний тренінг приїхали тренери Ігор та Катерина Островські. Вони працюють у Львівському університеті імені Івана Франка. Учасники тренінгу – це логопеди, дефектологи та практичні психологи з усієї області. Досвідом ділиться завідувачка лабораторії спеціальної освіти Львівського університету Катерина Островська. Розповідає, вона мама 32-річного сина із аутизмом, займається вивченням європейського досвіду реабілітації таких людей. Працюю практичним психологом. І ще я мама особливої дитинки, тобто дитинки з особливостями. Да? І тому для мене це дуже корисно. Корисно як фахівця, тому що дуже так небагато таких знань, які ти можеш собі дозволити поїхати за кордон отримати. Да? А тут приїхали фахівці з європейськими тенденціями, розповідають, підтримують нас. Ми пропонуємо модель, я так скажу, попробую сказати так, щоб, напевно, це було зрозуміло. Щоб всі люди, діти з аутизмом, люди і їх сім'ї мали можливість зреалізувати свої життєві таланти. Я би так це хотіла сказати. Тобто, щоб мали можливість піти, обстежити, щоб мали можливість знайти правильну, хорошу, адекватну корекційну допомогу після школи, щоб мали можливість працювати. Після роботи, щоб мали можливість жити самостійно. Оце є наша ідея. Ми маємо дефіцит ось таких знань і особливо такого досвіду європейського, іншого ставлення до людей з особливими освітніми потребами. Тому цей захід є дуже корисним. І як ви бачите, по кількості учасників, які сьогодні зібралися, це є очевидним тому підтвердженням, тому що ми планували, що кількість людей запрошених буде близько 30. Сьогодні ми маємо більше 70 учасників. У Кропивницькому в Центрі народної творчості півсотні майстрів області презентують свої роботи. Серед них ткалі, вишивальниці, писанкарі, майстри лозо та соломоплетіння. Покажуть свої роботи і майстри з виготовлення ляльок та витинання. Ось у цій залі підготували персональну виставку майстра різьблення по дереву із бережинки Сергія Марущака. Про його роботи розповідає працівниця Центру народної творчості Наталя Деміхова. Дуже вдало і цікаво, у нього виходять саме площинні картини і на обрядову тематику. Це і присвячені різдвяним святам, про те, як дітки ходять, колядують, посівають, також святу водохреща. Він починав саме із різьблення ложок. Кожна ложка декоративна і вона прикрашена
ну, спочатку він прикрашав просто орнаментом, а потім він зрозумів, що на цьому тлі можна зобразити будь-що, чи козака, чи якусь мальву, чи навіть якийсь сюжет. І сам Сергій Марищак розповідає, що у нього вже він перейшов за рубіж 5000 цих ложок. Відкритий кубок області з кікбоксингу відбувся у Кропивницькому. Кікбоксинг – це вид спорту, в якому поєднується техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств. Турнір присвятили пам'яті вихованця федерації, учасника антитерористичної операції Сергія Хрипунова. Про це Суспільному повідомив президент обласної федерації кікбоксингу Дмитро Поляченко. Кулеметник 34-го окремого мотопіхотного батальйону Сергій Хрипунов отримав поранення у бою під селищем Майорське у 2014-му, від яких помер наступного дня. Учасниками турніру стали понад 7 десятків спортсменів. Він завершився напередодні. Більше розповість Олександр Сметанко. На відкритті турніру Дмитро Поляченко розповідає про свого вихованця Сергія Хрипунова. Це людина, яка більше 10 років займалась на нашому Кропивницькому клубі «Україна». Був добрим товаришем, гарним бійцем. І по першому зову батьківщини пішов захищати нашу рідну Україну. У турнірі взяли участь кікбоксери з 6 клубів області. Два клуби управління молоді та спорту міської ради міста Кропивницький. Це клуб «Україна» і клуб «Старт». Друга спортивна школа, клуб «Воїн», що базується на 35-й школі, а також до нас приїхали представники Вільшанки, це ДЮТ, клуб «Ягуар», а також Олександрія, ПСК «Захист». Представлено великою командою. Призерів визначали у 4 розділах з обмеженнями за сили ударів та де суперникам дозволяються удари у повну силу руками, ногами та колінами. Так перемагає свого суперника і стає чемпіоном у ваговій категорії до 67 кілограмів вихованець 4-ї Кропивницької спортшколи Іван Буряченко. Супротивник, да, важкий, підготовлений. На мою думку, це дуже гарний бій. Я переміг завдяки тому, що тренувався зі своїм тренером Бондарем Ігорем. Дуже гарний тренер. Завдяки йому я, мабуть, і переміг. Це нагородження переможців дитячих змагань. У мене був один суперник, я бився в категорії лоу-кік. Я переміг завдяки тому, що я добре працюю на тренуваннях і уважно слухаю свого тренера. У командному заліку кубка перше місце зайняв Олександрійський військово-патріотичний клуб. Його вихованці здобули 16 медалей. Переможці цього турніру виступатимуть на Кубку України, який відбудеться з 17 по 20 листопада у Рівному. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Такими були головні новини ранку вівторка, 5 листопада. Наступний інформаційний випуск чекайте в етері о 13:30. В цій студії для вас працюватиме Ірина Науменко. Далі прогноз погоди і фінальна порція ранкової кави з дуже цікавим гостьовим майданчиком. Гарного вам дня, не перемикайте. Вітаю вас в ефірі Суспільного. Ви дивитесь прогноз погоди на 5 листопада. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. У Кропивницькому та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ. Віятиме південно-західний вітер зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 10 до 12 градусів, день від 14 до 16 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 10-11 градусів, день від 14 до 15. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.